Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні говоримо про неймовірну відкритість. Неймовірну, але анонімну. Конкурс до Верховного суду вийшов нарешті на фінішну пряму. Співбесіди з кандидатами скінчились, і вже завтра починається остаточний розбір пояснень та сумнівних моментів, які на цих співбесідах виявили. І голосування. Варто зазначити, що сумнівних моментів щодо кандидатів, які пройшли етап співбесід, більш ніж достатньо. І днями голова комісії навіть попросив утриматись усіх від коментарів щодо проблемних персон, тому що це можна розцінити як тиск на комісію. Іронічно, що найгучнішу заяву з цього приводу зробило НАБУ. Там просто порушили справу щодо одного з кандидатів і провели обшук у будинку, від якого на співбесіді цей кандидат відкараскувався. І був переконливий, тому що з етапу співбесід він не вилетів. А дехто – так. І Марина Анціфорова порівняла, як одні і ті самі проблеми у випадку одних кандидатів стали приводом витурити їх зі співбесід, а у випадку інших – та ні, нічого, нормально. Перезапуск Верховного суду з новими суддями – це кульмінація судової реформи. Реформи, яка має відновити довіру до суддівського корпусу. Комісія, яка відбирає нових верховних суддів, фішкою конкурсу називає його «небачену відкритість». Вся країна, і не тільки наша, могла слідкувати за співбесідами з кандидатами на посаду судді Верховного суду. І дійсно, розмови з конкурсантами кожен міг побачити онлайн і почути, які питання члени комісії ставлять, а які – ні. І дізнатись, хто співбесіду проходить, а хто вилітає. Співбесіда може принести кандидату максимум 500 балів. 100 з них виставляється ще до неї на психологічних тестах, а 400 балів у залишку нараховуються кандидату за морально-психологічні якості та відсутність проблем із доброчесністю на розсуд комісії. У скільки балів оцінять політичну нейтральність чи невідповідність витрат задекларованим статкам, визначають індивідуально. Скільки, кому і за що нарахували або відрахували бали – загадка. Принаймні, комісія поки що нічого про це не каже. Але ми вже мали змогу подивитись, як члени комісії розбираються, інакше не скажеш, з компроматом на кандидатів. Пропускають їх далі чи не пропускають. І результати нас неприємно вразили. Сергій Станік – суддя Київського апеляційного господарського суду, син судді Конституційного суду часів Кучми та Ющенка Сюзанни Станік. Вона відома передусім рішенням про незаконність указу Ющенка щодо розпуску парламенту, а ще нажитою на державній службі нерухомістю на мільйони доларів. Сергію Станіку від матері дістались довіреності на 6 автомобілів. Зокрема, 2 Мерседеси С-класу, BMW X5 та Porsche Cayenne. Права на автівки суддя задекларувати не захотів. Каже, маму підвозив, а сам не користувався. Я в основному їжджу на метро і пішком. Але це, по суті, я допомагав. Я просто допомагав. У 15-му році Станік полишив маму та поїхав на опанування духовних практик до Москви. Тут кожна людина для себе обирає, що для неї важливіше. Чи якісь негативні моменти відчути, чи отримати певні знання, які реально можуть допомогти в роботі і в житті. Станік обрав знання, комісія обрала Станіка. Він що, їздив в банду тренуватися чи духовно підвищувати свій рівень? Ну, людина підвищувала свій рівень. Яка різниця? Він їздив до іудеїв, до мусульман, до християн. Чи до кого їздив? Він не займався там крамольними справами. 6 незадекларованих авто не завадили Станіку пройти співбесіди. А ось інший кандидат Андрій Бутирський вилетів усього за 2 машини. Простіші. Не згадав, що батько виписав йому довіреність на Мерседес та не задекларував Нісан Кашкай. Як так сталося, що ви не знали, що довіреність є від батька? У двобої між 2 автівками та 6 у всіх сенсах виграв Сергій Станік. Іронічно, що в той момент, як один кандидат вилітав за довіреності, а інший залишався, член комісії дав розлоге інтерв'ю про свою роботу. І там довіреностям присвячено окреме питання.
Так ось, він наголошує, що довіреності мають бути внесені в декларацію, тому що навіть якщо це дріб'язок, то просто цього вимагає закон. Ну, як бачимо, не від усіх. А тепер квартирне питання. Я отримала тільки одну службову квартиру, будучи працюючи на посаді цієї судді. Це суддя Вищого спецсуду Тетяна Широян. У 99-му році суддя тоді ще Чернігівського суду приватизувала отриману від держави квартиру на себе, чоловіка та дітей. А у 2013-му вже в Києві, отримуючи службове житло, знову вказала 30-річну дочку, яка живе в Чернігові. От їй виділили квартиру, виділили в тому числі на неї квартиру. То, по ідеї, вона повинна була би переїхати у 12-му році до вас. Але вона до 15-го року не переїхала. Наявність дочки в документах дозволила отримати квартиру побільше і вивести її із статусу службової і приватизувати. Друге. Є дуже багато питань, які зовнішні подаються у суспільство як негативні, але ж вони в рамках правового поля, те, яке діяло на той час. Тому тут пред'явити. А от інший уже не кандидат – Володимир Сердинський, теж багатий на подарунки від держави. По ділянці було в нього та дружини, та ще й квартира майже на 100 квадратів від Броварської міськради. Хотіла у вас запитатися рецепт вашого успіху. Так сталося, тому що, видно, поважала держава, що суддю необхідно забезпечити всім необхідним для того, щоб здійснити чесне правосуддя. А от подарунки від держави цього кандидата, на відміну від Тетяни Широян, для членів ВККС стали підставою для вибуття з конкурсу. Здавалося б, ані сумнівні статки, ані сумнівна поведінка, ані сумнівні зв'язки не заважають пройти співбесіду. Однак одні ж ті самі кандидати з тими ж самими питаннями її проходять, а інші – ні. Залишається дивуватись, в чому ж різниця? Голова нинішнього Верховного суду Ярослав Романюк теж у числі фіналістів конкурсу до нового Верховного суду. 3 роки тому він підтримав закон 16 січня. Судова спільнота України вітає положення нового закону, які спрямовані на посилення безпеки суддів і на пресікання проявів неповаги на суду, тиску на суд. А зараз Романюк називає підтримку закону, який посилив санкції за участь у акціях протесту, необачним вчинком. Такий ярлик поцепили, що підтримав закони 16 січня і вигідно його експлуатують до сьогоднішнього дня для того, щоб створити такий негативний імідж такого одіозного судді. Окрім цього, суддя неодноразово виступав проти реформування Верховного суду. Однак все ж намагається до нього потрапити, а у ВККС натякають, що в Україні свобода дій та слова. Просліджувалася, скажімо, незгода з якоюсь позицією, да? Правовою, громадянською і таке інше. Да? Але у нас все-таки є Конвенція про права людини, да? Є ті ж самі бангалорські принципи, є Конституція України, де написано, що кожен може вільно висловлювати свої переконання. Тож голова старого Верховного суду може спокійно висловлюватись проти реформи, хоч просто на конкурсі, який в рамках реформи і проходить. А ось одеський апеляційний суддя Олександр Кравець у 2013 році не скасував рішення суду першої інстанції щодо активіста саме за законом 16 січня, і для нього участь у конкурсі закінчилася. У висновку громадської ради щодо голови Вищого господарського суду Богдана Львова і причетність до кримінальних справ, і невідповідність способу життя. Однак, за думкою комісії, кандидат на всі закиди надав більш ніж ґрунтовні пояснення. Може, нам і дуже не подобається там прізвище, яке тут пропущено. Може, дуже не подобається, да. Або без може, не подобається. Нам потрібно це перевірити? Мабуть, так. Зокрема, Львов причетний до скандалу з членом Вищої ради правосуддя Павлом Гречківським. Згідно показам затриманого посередника, Гречківський пообіцяв, що Львов забезпечить потрібне рішення.
Мене допитувала прокуратура з так званої справи Гречківського. Жодної моєї причетності не було ні до порушення, відомо, ні після не встановлено. Ще одна кримінальна справа, в якій згадують Львова – втручання в систему розподілу справ серед суддів. Підозрювались у ньому голова та заступник Вищого господарського суду Віктор Татьков та Артур Ємельянов. Богдан Львов був свідком організації цього втручання, але зараз називає його благим наміром. Це перевага, це захист прав людини, тобто благі наміри. А як же вони в подальшому використовувалися, це, на жаль, нам стало відомо лише після того, коли були звернення з цього приводу, коли розпочалося слідство, і зараз воно має розібратися з цим. Ось такі пояснення, і суддя Богдан Львов залишається у грі. Як і Інна Алєєва. Вона теж свідок у цій справі. Власне, після втручання в систему авторозподілу через неї почали масово проходити судові справи. 285. Це на вас розподілили. Це, а на суддю в середньому 197. 150 буде різниця. 50% більше на вас розподілено. Нічого про втручання суддя не знає, а високий показник пояснює своєю шаленою працездатністю. Я від роботи ніколи не відмовлялася. Ми не за це не говоримо. Окремі ж мали не середні, а нижче середнього. Там була така ситуація, що, мабуть, було і 140, і 150, і 100. А поки навіть дивуючи комісію, кандидати проходять співбесіду, ті, хто банально не впорався з електронним декларуванням – ні. Адвокат Ростислав Голосій заповнював електронну декларацію вперше і дійсно здав її майже пустою. Майна не вказав, хоч і вписав видатки на його утримання, статус землі переплутав, фірму не вписав. Чи були перешкоди вам вказати ці дані тоді, коли ви складали декларацію? Ну, були, можливо, перешкоди. Можливо... Ну так, декларація. Я саме про декларації говорю. Не було перешкод. Не було. Усі довідки про майно Голосій зрештою приніс, але було пізно. На відміну від колег, участь у конкурсі для Голосія закінчилася. А суддя Вищого спецсуду Таміла Писана і не збиралась декларувати майно родини. Справа в тому, що у нас з чоловіком шлюбний договір і в нас роздільний режим майна. Особисте майно окремо в нього і в мене, і ми несемо відповідальність і отримання цього майна. За даними Держреєстру, минулого року суддя з чоловіком володіли 5 квартирами та 2 фірмами. Участь у конкурсі для Писаної продовжилась. І ось нарешті ми дістались ключової проблеми. Вона не пов'язана з жодним конкретним кандидатом, але так, саме зараз буде тиск на комісію. Більш того, на найсвятіше, на голосування. Воно, я щиро в цьому переконаний, має бути відкритим. Зараз картина така. Оцінку усім грішкам кандидатів кожен член комісії дає на свій власний розсуд, суб'єктивно. Це логічно. Тому що жодної всеосяжної об'єктивної шкали тут створити просто не можна. І взагалі, поважну комісію саме для того і зібрали, щоб її члени висловили свої поважні думки. Але проблема ж в тому, що саме цього вони і не зроблять. Вони їх не висловлять. Вам навіть не вдасться дізнатись, хто за кого остаточно як проголосував. Вам просто скажуть, комісія в цілому, загалом, вирішила ось так. 400 балів на співбесідах дають за доброчесність та професійну етику. Природньо, що за такими суб'єктивними критеріями оцінити кожного з кандидатів об'єктивно напрочуд складно. Тому комісія не спішить бракувати кандидатів та дає їм шанс. У Громадської ради доброчесності є можливість помилку виправити, а у комісії немає більше можливості виправити. Ми не можемо скасувати наше рішення. Ми не можемо його змінити. Скасувати його тепер може тільки суд. Тому більшість кандидатів з питаннями по майну, зв'язках та професійному бекграунду завітають до комісії ще раз на пленарне засідання. Там комісія дослідить пояснення кандидатів. І якщо їх визнають переконливими, то 11 голосів з 15 і кандидат залишається на конкурсі. Це стосується найпроблемніших кандидатів. Наприклад, судді Вовка, в незадекларованому будинку якого днями провели обшук НАБУ.
Мешкаю я за адресою своєї реєстрації. Будь ласка, ну в мене через півгодини А як щодо співбесіда, ви мені будинку, заважаєте. Павло В'ячеславович, а як Я щодо все будинку, який сказав. добудовуєте із своєю дружиною, У сусіди мене про це дружини говорять? немає, я нічого не добудовую. Зі своєю екс-дружиною, але ж добудовуєте. Не фальсифікуйте дані і не заважайте мені. ФОП переконував комісію, що живе у задекларованій квартирі, а будинок, в якому його помічають сусіди, належить колишній дружині. Проте співробітники НАБУ вранці застали його саме там. Сусіди кажуть, що він тут живе, жив і жити буде, вони непривітливі, такі ви ж бачите. Наскільки штрафних балів потягне така дрібничка, як брехня щодо майна та фігурування у розслідуванні НАБУ, невідомо. Як ми вже зазначали, це суб'єктивна оцінка. Несподіванка у тому, що навіть остаточне рішення члена комісії щодо кожного сумнівного кандидата залишиться невідомим. Голосування на найвідкритішому конкурсі, яким так вихваляється ВККС, зробили таємним. Чи будуть відомі бали безпосередньо від кожного члена ВККС? Не плануємо. Чому? Ну, а чому ми маємо це робити? Я ще раз хочу повернутися вже до дискусії, з чим нас порівнювати. Якщо світовим досвідом не тільки цього не робиться керівним, можливо, ми приймемо інше рішення. Тобто це ще раз, можливо, ми інше рішення, але поки що це не планується. Досвід досвідом, проте персональну оцінку за суб'єктивним критерієм комісія могла б компенсувати відкритим голосуванням. Могла б, але не хоче. І пояснює, хочуть уникнути тиску. Мені нема чого боятися. Одною із основних гарантій незалежності це є таємність прийняття рішень. Якщо нам дали такі повноваження, нам довірили, то й ми повинні приймати рішення, за це нести відповідальність. Однак про яку відповідальність йдеться, якщо ніхто ніколи і не дізнається, завдяки чиєму так до Верховного суду потрапить той чи інший одіозний кандидат. Процедура передбачає, що це буде нарадча кімната. Якщо це процедура, це одна із підстав оскарження, до речі. Якщо ми порушимо закон, то це будуть оскарження. Треба ж діяти в рамках правового поля. Процедура передбачає голосування лише у присутності членів комісії. Кандидат або будь-хто інший при цьому присутній бути не може. Але жодних заборон на те, щоб опублікувати позицію членів комісії щодо кожного кандидата, ми в законі не знайшли. Нікого не боїмося? Ну, в плані громадськості, якщо опублікуємо, власне... Слухайте, громадськість завжди буде незадоволена, ну це точно. Навіть якщо ми б розстріляли зараз там десь 100-120 кандидатів, все одно громадськість скаже, цього мало. Давайте більше. Верховний суд. З однієї сторони відкритий конкурс, відкриті співбесіди, відкриті запитання. З іншої – не зовсім чіткі критерії оцінювання, не зовсім зрозумілі рішення щодо кандидатів. І найбільша неприємність – таємне голосування, яке має бути так само відкритим, як і співбесіди. Хоча б тому, аби знати, якщо до Верховного суду потрапить не зовсім пристойна кандидатура, кому цим завдячувати. Я ще раз наголошую, не йдеться про якусь недовіру до комісії, але суб'єктивність відповідального рішення балансується його відкритістю. За правом сказати «так буде, тому що я так вирішив» має стояти ось це публічне «я». І персональна відповідальність за якесь рішення. Принаймні, знову ж таки, публічна. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.